Вітаю вас на каналі Олега Ніщинова, міністра Кабінету міністрів України. Перший тиждень роботи українського уряду виявився насиченим. Ми провели декілька засідань. І один з документів, який ми ухвалили, заповненням нас держслужби, це щорічний документ, це внесення змін до 15-ї постанови, яка регулює оплату праці держслужбовців. Вона залишається на рівні попереднього року, за невеличким виключенням по найнижчих посадах і. Коригування там відбудеться, але я думаю, що з запровадженням реформи оплати праці, запровадженням каталогу, посад грейдової системи ми трошки відійдемо від цього і будемо йти в європейському напрямку. Так це як передбачається стратегія реформування державного управління. Окремо хочу подякувати всім державним службовцям, які перший тиждень відправили на своїх робочих місцях. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Слава Україні!